Там, де колись руїна, зараз буяє калина. Такими словами розпочинається збірка «Завжди смілива Україна», скорочено ЗСУ. Вірші про нескорених написала наша колега і добра подруга Лада Донець. Збірка про війну та сильних духом людей. Книгу можна придбати в електронному та друкованому варіантах. За виручені гроші купують продукти, потім разом з сім'єю печуть пиріжки та смаколики для захисників. Про одну із журналісток відкритого Ладу Донець у день професійного свята наш наступний сюжет. Писати вірші Лада почала 5 років тому. Зізнається, тоді це була хаотична поезія про кохання та будні. Та з початком повномасштабної війни стиль переформатувала. Нову творчість присвятила незламності та боротьбі українського народу. Нову збірку назвала ЗСУ. Тільки розшифровувати абревіатуру на свій лад. Завжди смілива Україна. Це 27 віршів. Головна тема цієї збірки, тобто я хотіла в цю збірку вкласти ментальність українців та України. Тобто тут ми звикли, що всі вірші про війну, вони такі болючі, сумні, але я хотіла, ну, щоб не було цього наративу у нас, все-таки українці, вони сміливі і вони будь-які якісь важкості, вони долають зі сміхом. Збірку поезії поклала в основу університетської роботи. Та, аби не ховати вірші в шухляду, представила їх власній аудиторії в Інстаграм. Спочатку в електронній версії, далі – у друкованій. Зараз кілька примірників вже у друкарні, скоро вони будуть у вигляді готової збірки віршів, але я вирішила не гаяти часу і хочу, щоб електронну версію теж побачив світ. Збірка з двох частин. Перша – про міста-герої, друга – про кумедні ситуації та народний спротив на кшталт збитого дрону банкою помідорів. Два розділи кардинально різних. Перший розділ – це про міста-герої, так, це болючі вірші, такі вони дуже чутливі, це про Бучу, про Ірпінь, про Гостомель, про Мелітополь, Маріуполь, тобто всі оці гарячі точки зараз наші, це біль наша. А другий розділ – це про сміливість, про звитягу українців. Електронна збірка – 100 гривень. Її вже придбали зо 20 людей. Серед покупців – жителі різних областей. Деякі замість сотні кинули 1500. Ще зо 20 людей купили друковані книжки. Вони – по 200 гривень. Загалом Ладі вдалося вирушити вже майже 9 тисяч. За ці кошти дівчина купує продукти та разом із сім'єю пече рум'яні булочки, гарячі пиріжки та солоденькі смаколики для наших захисників. Ну все, ми вже наробили млинців. Зараз зайдемо ще в магазин сметани, купимо. І на сьогодні справа завершена. Це все дякуючи вам. Так що це ми разом приготували нашим захисникам. За електронною збіркою звертайтеся в Інстаграм. Адреса на екрані. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».